У українців є така традиція щороку на День Незалежності, 24 серпня, підніматися на вершину і відзначати такий спосіб свято. Сюди прибувають до підніжжя колони автобусів на базу Зарослях, звідки ще 3 години пішки підйому і можна піднятися до вершини. Цей шлях долають батьки з дітьми на руках, собаками, старі і малі. Там нескладний підйом, хоча треба трошки пройти. І в святковий день людей на вершині стільки, що там немає де стати, а на спуску та підйомі утворюються навіть корки, натовпи. Крім того, ще 31 грудня сюди приходять відчайдухи, щоб святкувати Новий рік. Хоча це й заборонено, бо це є заповідник і ночувати тут не можна. Але тим не менш вони сюди йдуть, піднімаються, святкують таким чином. І у свідомості українців Говорла є тільки туристичним об'єктом, на жаль, на котрий можна піднятися за один день. Така собі атракція, щоб на вершині зробити фото, позначити себе в цей день, що ми тут були, випити чаю або кави. Там є такі люди, котрі туди приносять каву, чай, продають якісь сувеніри. Ну і задовольнитися цим і спуститись донизу, де купити собі на згадку сувеніри якісь такі. А я ж хочу внести образ Говерли, таке сакральне світосприйняття українцями цього місця, щоб, подолавши шлях нагору, у людини народжувалось бажання до самовдосконалення, змін, усвідомлення прожитого, бачення свого майбутнього, ну, власне, переоцінки таких якихось цінностей, бо шлях непростий, ну, хоча його можна подолати за 3 години, але тим не менш. Таке собі паломництво в якійсь мірі, шлях святого Якова в якомусь сенсі, але ну, тільки одноденний. Щоб цей досвід став не тільки приводами для розмови з друзями та фотографіями в соціальних мережах, ну, там якимось вихвалянням, а й якимось інтимним спілкуванням з собою. До подоби спілкування із Богом, якщо можна так сказати.